які, адбыўшы 3 гады сваёй працы, вяртаецца на бацькаўшчыну. Я думаю, што ні аднаму з нас прыходзілася перажываць падобную бяседу. Ці гэта адпраўлялі у войска, ці ў Амерыку, ці да шлюбу. У маёй памяці засеў выпадак, калі мяне, Шэўчыка, 11-гадовага, адпраўлялі ў гімназію. Вёска сабралася. Цёткі нанеслі сухіх сыраў, кілбасаў, грушак, якіх у нас у садзе не было. Бо вось вёска адпраўляе сялянскага хлопца у прэстыжную школу, як і адны казалі, вучыцца за пана, а іншыя за кручка. В нашым ашнянскім разуменні слова кручок — гэта той авадзень, што кусае жывёлу, а гэтаксама і кручкамі называлі тых чыноўнікаў, якія дакучалі селяніну. Але ў канцы я бачу, адна з маіх цётак, фактычна дзядзіна, жонка майго дзядзькі, нясе крыж. Ого, я думаю, хутарка ідзе пра гімназію, а тут, выглядае, будуць адпраўляць да шлюбу. Дык я ў плач. Думаю сабе, што я буду рабіць, калі, не дай Боже, мяне ажэніць? Што я з гэтай жонкай рабіць буду? Ну, але думаю, што господарству Буралкіным такая угроза не на месте. Правда, тут меня уже не раз пытали, даже что правда, куды яны едуць фактично. Бо ж приехал ён сюды до нас, еще тады был Советский Союз, еще была Белорусская Советская Социалистическая Республика, а тут теперь перамены нейкие породились. И люди по-розному называют это, что отбылось. Ну, я кажу, знаете, мой дед в таким выпадке сказал, легче не вспоминать. И тому мне припоминается еще один выпадок такой из нашего ашмянского фольклора. Правда, он то, как по аналогии только отповедал бы выпадку, але все ж не тут вспоминают. Ось, звичайно, у нас дядок перед костелом сидят у 2 ряды дяды, молятся, господыни приходят, раздают им блины переважно с кварками и загадывают, за кого молиться. Не, конечно, за померзших. И вот одна женщина такая с лупкой блинов, на каждом блине складка, иди, летите, аж тут один дед с кантычки молится, пригоже, шпевает. Ну, думаю, я себе, вот это самую большую скварку с блином я ему треба дать. Даете, кажет, дядок, помолися, как Бог статок щаров.
И на отходе отец разложил книжку, кантичку тую на іншую сторонку и починає молиться. От зайца, поганца, от лещицы, пщицы. Женщина слухает. Дед уже молится от подлой молочицы. Думаю, за минуты видать молитвы конец. А вовка, что пропустил, а это наигорший шкодник у господарца. Гроши вернулся, вертается, даже дед уже есть, дед с тваркой, еще вертается, каже, деду, от вовка же. О, папа, вовка я сам боюсь. Вот, дед ж не вспоминать. Так само и тут люди едут, але куды? Росные чутки ходят, что там робится, легче не вспоминать. Я вельми прошу достойного отца Василя почать наших священных молитв. Святого Духа, Отче наш, который есть на небесах, просветится имя Твое, как придет вода, Твоя, как будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хлеб наш, который дай нам сегодня. Даруй нам грехи наши, как и мы даруем грешникам нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от зла. Твое есть вода, спаси и слава, и Царь Иисуса, как и спас, и Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сам Господи Иисусе, Сыне Божий, благослови Ешь, Месси, Христос, благослови и служи вас, сотворил наш вас, Господарі і господари, этою особливою беседу вирішила зробити головне управа маса от дня эмиграции и с тем переконанием, что тут мы сьогодні, як не раз уже у минулим і, можливо, ще не раз у будущем репрезентуємо білоруський народ, вольною, незалежною білоруською демократичною республіку. Ми переконані, дай Боже, как было иначе, что за тую трехгодовую працу господара Буравкина у Об'єднаних Націй за подняття того червоно-белого стягу за здецидованную поставу у голосованиях от ім'я незалежної білоруської держави на Батьківщині министр замежных справ господар Кравченко не разложил червоного ходнику перед ним и не споткаюсь с фанфарами. И навод генерал Козловский не выше своей гоноровой партии, как ушановать працівника, який, кончивши свою каденцію, вертається на Батьківщину. Ось це і є мета
сянішньої нашої імпрези, сянішньої бесіди. Как отдать належное человеку, який на протягу 3 років тут, у Об'єднаних Націях, годно репрезентував наш народ. Дбала за тое, как муж годно завсёды был приготовлений виконувати свої обов'язки. Кончаючи моє вступне слово, я щиро жичу господарству Буралкину дальнейших успехов у службе белорусскому народу. Дякую. Коли мы отримали дороге запрошення, то правда усіжилися, що буде така імпреза, без великої формальності, без протоколів, без статуту і так далі. Якраз вельми добре, що стався на другий день з'їзду бази, бо всі ми вчора прийшли, так були напружені. Доктор Савич потел навіть. І їдучи, безумовно, не чоловік настроївся, розважав. Час від часу у гэтым трафіку буває таке, що і добре, можна зібратися з думками. І от мені сьогодні раніцей гэтай думки якраз і прийшли, і хочу поділитися. Большиня з нас вже наведала Батьківщину, и думаю, что далее будем наведать. Мы зауважаем, что на Батьківщині люди починають открывать для себя ті ниточки у нашей структури, ті артерії, які нам давали гэты адреналін, які тримали гэтую беларускасць у нас. Открывают гэта и открывают некоторые, махчимы, наши хибы. Это самое мы открываем нечто новое на Батьківщине. Открываем древнее и открываем доброе, что ранее мы интуиционно отчували. Теперь уже это не интуиция, это уже будет фактом становится. И сегодня это нормальная речь. О, стена зникла, дай Бог, будет все нормализоваться. Але коли перенесешься на годов 20, 25 назад, то так оно не было. Батьківщина на нас глядела, официальная Батьківщина на ворогов. И мы на эту Батьківщину не завсёды глядели добрым оком. И писали, и говорили, и выступали. И вот коли у те часы удавалось открыть некую ниточку, якая была наша, якая была такая самая, як мы, гэта
працу. І ось у 77-му році, здається, осінню, 76, я був на референс-деску, как мы кажем, на справочном столе в библиотеке, приходит человек, свой знакомый, я бывал, я шел и я шел. Ведаете, у той час, это было не штодзённая з'ява принаймні. І коли для мяне яна не азначала вялікай пертурбацыі ни на праце, ни те, бо я знал, что такое заходний свет, я уже его познал свои правы, познал свое все. То для человека, который приехал у официальной делегации Объединенных Наций, и раптом прийти, и, хоть я собі эту бірку, гэты ярлык ніколі не брал до нас, але у вачах официального советского представника СССР БССРовска я гэтым был. И с гэтага дня я и Зора, и Геннадий ходили в рестораны, не пили ничего абсолютно, а про кока-колу. И тады мы почули, что на Беларуси робят. Не думаю, что мы почули еще, безумовно. Я не мог сказать, что робится у ЦК. Мне это не цікаво. Мне цікавила эта нитка, наша нитка. И мы чули. Не секреты, а життя. Життя, якое назирав письменник з гострим воком. И я сказал, кульминацийным пунктом у наших, магчыма, месячных дочинениях у той час были два или один раз у ресторане «Гамнер», куды співробітник не зайшов до нас, там добрые были котлеты. Геннадий Николаевич, его все называют Геннадий, сказал: мета моей деятельности теперь довести часопис «Молодость» тираж до 25 тысяч. Ведаеце, мне это показало, сапраўды перакінула у ягоны ляг. Я стаўся часткай той сістэмы, у якой ён працаваў. Бо я ўбачыў, што ён стараецца перамагчы цяжкасці, якія, магчыма, нават і не уяўлялі. У Беларусь давесці тираж часопісу, ён быў тады рэдактор гэтага часопісу. И только он поехал, я стал сочить, думаю, коли гэтые 25 будут, и у один день сподарзапутник кажет, что Буралки на перегрели выше, я выше. У нас один раз перегрели выше часом, как на бок, але его поставили на іншее становище. И вот от того часу я бачу, что эта нитка национальная, яна жыве, магчыма, яна адетая ў вопыт, яшчэ яна не полностью знятая, але яна перажила тую страшную сістэму, якая затручвала гэтую нацыянальную нітку. І вось якраз у Геннадия Буралкина і добрых пару десятков письменников, Союзу письменников БССР, шмат из которых это не понимаете. И она давала и нам, принаймні мне, и моим сябрам, Зоре, сотруднику, с кем мы были, это почуття, что все ж таки праца и наша потребна, и там эта праца национальная, и она действует, как кажут, длится, и она тлеет. І при адпаведных умовах з гэтага выйдзе вогнішча ў добрым сэнсе гэтага слова. І калі гадоў 14 ці 15 пазней нам давялося зноў сустрэцца з імі,
ще спрашивал, сказал, часы это в СССР. И я помню твое первое споткание, когда еще таки и представник у Объединенных Нациях не мог так свободно рухаться, его там кликали на телефоны. Это, тем не меньше, уже это отчувалось, что мы уже знаходим эту мову, что это уже не особные разрозненные люди, а уже у нас контакт. Нашим белорусским руху до этого часу весь час было, что у нас было, обрубались разные фазы. Мы не знали, что было до 17-го года, позднее не знали, что на земле. Это все помирало. Теперь мы навязали эту илучность, это все становилось театром. И еще один такой моментик коротенький, особливо, когда нам уже из Зоры, из сотрудников стало вельми приятно, когда господар Геннадий приехал, и мы споткались с Юлей, яка судовно говорила по-белорусски, яка занимала такое высокое становище. Не глядя на это, она переехала сюда и вошла в наше громадство. Я помню, что она в белорусском громадстве была там. И было приятно отчувать, что эти 3 года мы имели своего человека у национальном значении у Объединенных Наций. А не Объединенные Нации для нас, кто из Нью-Йорка, весь час было, ну там чужое нечто. Мы каждый день в этих наций ходим, мы каждый день бачили это сюди. Але як з'явився в правді, то отчулося, что наша Беларусь там есть. Ну, я ожидаю Геннадия, про якого мы вельми часто вспоминаю Минску, когда слухали те обвески на метро и на стадионе, які по-белорусски говорили, и нам сказали, о, чуешь, Буравкин говорит, чуешь, это Буравкин работа, чуешь, это Буравкин работа. Бо он поувозил эти белорусские назовы, эти белорусские разлики на стадионы. И он ввел в эту массовость, и он начал уводить в массовость эту белорусскую мову. И я сподіваюся, что некоторые приехавшие в Минск, будем бачить, что будут великие портреты и господар Буравкин, прийде, по-моему, господар Буравкин, будет идти на высокие выборные посады. Итак, что мы сегодня удельниками нового роду такой беседы. Мы, звичайно, зустракалися з нагоди нейкого юбілею, нейких угодків, нечого історичного, урочистого, потісяння, но історичне, бо ж історичне як щоденне. Але сьогодні у нас сябровська зустріча перш-наперш. Это товариська зустріча, яка відбулася, ці відбувається, бодай що спонтанічно. І у гэтым якраз ейны, по-французску кажучи, шарм, ейна пригожость, ейна теплиня. Я апошні раз был у Геннадия Буравкина, и он мне зробил подарунок. Песни, написанные на ягоные словы. Вельми хорошая кассетка. Песня с 20 на их. Цудовная поэзия, цудовная музыка. И прослухавши колькі разов эти песни, я еще раз подумал, что Буравкин, как поэт, вельми патриотичный. Навіть живучи у своїм родним Менску, на своей родной Полочине, ему этой батьковщины весь час не ставало. У него страшная прага до батьковщины. Это может некий парадокс. Як можно ждать батьковщины, живучи на батьковщине? Але этот парадокс має своє тлумачення. Тому що
і бацькаўшчына запалоненая чужынаю. І вось сёння гэты паэт, пеюн бацькаўшчыны, варочаецца на бацькаўшчыну. Сёння тут перад ім стаіць прыгожы каравай, спечаны па палескай формуле, нашай ведамай спецыялісткай ад караваяў Надзяй. Гэты каравай сімвалізуе бацькаўшчыну. Звычайна караваем сустракаюць ці вітаюць сустракаючы, а тут каравай праводзячы. Это вельмі незвычайнае месца караваю у цырымоніі беларускай, у класічнай цырымоніі. Але цырымоніі мяняюцца, так як мяняецца само жыццё. Мы сёння сведкамі незвычайных гістарычных зменаў, мы уже не ацэньваем гэта. Некалі нашыя ўнукі будуць чытаць у кніжках гісторыі пра гэтыя фантастычныя змены, якія адбываюцца пры нашым удзеле, фактычна. І гэты каравай сёння сімвалізуе сабой тую бацькаўшчыну, якая чакае на Геннадзя і Юлію, якая вітае яго праз нас, як, такі працяг гэтай бацькаўшчыны. Бо мы ж таксама частка, некалі, калі радыёстанцыя «Свабода» была вызваленнем, у 54 году пачынала свае перадачы, небожчыца Барбара Вержбаловіч казала, бо мы частка вас, частка беларускага народу. Таму мы вяшчаем для вас. Так што каравай гэты мае сёння вельмі важную функцію. На мінулым тыдні я гаварыў тэлефанічна з рэдактарам найбольшай беларускай газеты, народнай газеты Иосифом Середичем, які мне сказаў: «Рэспубліка гудзе, все чакаюць на Браўкіна». 100 прапановаў яму ёсць, але ніхто не ведае, якая канкрэтна. Мы спадзяёмся, што Геннадзь з Юліяю, мы не спадзяёмся, мы упэўненыя, што яны вернуцца на тую беларускую з вялікай літары работу, якую яны рабілі да прыезду сюды, што іх там сустрэне тое, чаго яны самі сабе жадаюць. У іх там ёсць сябры, пэўна ж, і не толькі сябры, а іншыя людзі, але яны едуць ад нас з пажаданнем шчырым ад нас усіх, каб яны там уладкавалі сваё жыццё разам з дзецьмі, разам з унукамі, як найлепш. І ўсё, што мы можам сёння у падтрыманні гэтага караваю сказаць, што мы з вами цяпер будзем заўсёды разам. Шчасці Божа! Томас Берг. Уважаемый амбассадор Бурахи, дорогие нации, спадарыня Юлия Бурахи, уважаемые спадарыни и спадары, это наша подзея одночасно и сумная, и радостная. Сумная, бо мы тратим близкий контакт с нашим дорогим сябром, выдатным приячом белорусской культуры и дипломатии Геннадзем Бурахи. Але гэта подзея и радостная, бо столичный Минск, уся Беларусь, будуть мець у сябе таленавітага, працавітага і самаахвярнага
представника на ниве национальной культуры и политики отражения Беларуси. Счастье Божие Геннадию и Юлии Гуралкиным в их новой фазе життя. We have individually and collectively enjoyed the presence, the grace, the intelligence, and the professional competence of this remarkable couple. Together and separately, they have made friends, built bridges, and helped mightily to forge a new reality in these opening months of a free and independent Belarus. Now we send them back to Belarus, confident that their labors and contributions, together with their American experiences and memories, will be part of a new chapter in the life and development of the Belarusian land that we all cherish and whose welfare we care so much about. We send them back with abiding respect and with deep love. Можете люди чекати такої красомовної промови, як ви чули доктора Кіпіля, доктора Стопудника. Я думаю, з їхніми здольностями і ведаючи, що вони будуть говорити, вони могли готуватися. В моем выпадке это экстраполярность. Я не думал, что буду сидеть за столом, а ты мне что я буду говорить. Ну так тут есть папір і ловит, але моя промова нічого не записана. Тому я мушу видумувати. І наражати треба господара Гуралкіна. Живучи в Каліфорнії, поміж Каліфорнією і Манхеттен і квартира Белорусская Злучених Націй пару миль ближче, ніж Каліфорнія. Тому я вам заздравствую, що вони мали такі близькі контакти, а я тільки бачив це з великої телескопної перспективи, здалека. Але так що у мене таких близьких сувязів не було, але я хочу з вами поділитися все-таки про певні сувязі, які я не забуду. Як я був тут год тому назад, перший раз я споткався з господаром Гуралкіним і з подаренням Юлією, і ми мали короткий період документальних часопис. Господар Гуралкін там завжди посилає, і вона примовує його, і він казав, ви робите і робите таку роботу, і у нас не робиться. У нашій гутарці чоловіка, якого особисто я перший раз спотикаю, перші враження, які спираються або позитивне, або негативне, або ніяке, я чув у чоловіка приїзд. Що чоловік, як свій чоловік. Просто так чувати, що не треба додумуватися. Як той каже, у англійській мові кажуть body language. Його body language сказав, що він приятель. Його ще раз не забудеш. Далі, що я хочу сказати, я просив господара Гуралкіна, щоб він мені дав директори каталог
який показує агресивну злочин Ігнація Простанівського, щоб я мог посилати часопис «Білоруський град». Ну, і він обіцяв і прислав. Як він прислав, я полетів на 3 адреси і почав висилати часопис. Спочатку послав які 20 вибрав, а потім тепер посилаю штук 40, більше за 40. І ось по телефоні ми говоримо з Федором Травним, і він говорить, каже, знаєте, що товарищ, каже, приходять українські представники Злочинних націй з своїм часописом. А в тому часописі було такого господара Буравкіна, якого я спустив з фотографії. І каже, мені показують, каже, чи ти бачив? Каже, а я кажу, я не тільки бачив, я нього часопис. Так що, бачите, у нас нав'язалася така контакт цікавий, який був цікавий для мене. І я думаю, що для амбасадора Буравкіна був цікавий. Бо його теперечі побачили у тому, так сказати, у той програмі, що інші люди, що ми говоримо, я повторю, що на Білорусі тут говорять, Білорусі треба вийти в світ, нам потрібно в окно. Ось це окно було створено, і для його послужило допомогою. Вони могли інші амбасадори прочитати, продати Буравкіна, що тут робить в Білорусі інші справи. Ось я обіцяв коротко говорити, але так трудно спинитися. На закінчення хочу сказати, пожадати господарю Буравкіну і господарині Юлії, які не вернуться додому, щоб вони не менше вкладали у свою працю на користь Білорусі, чим вони тепер вкладаються користь вдома. Я розумію, що там буде тяжей, чим тут. Тут все-таки вони мають певну свободу, їх не можуть пильновати кожний крок, де вони йдуть, що сказали. А там будуть стоїть глядець іначе. Тому виконати ту ступень укладу, які вони тепер роблять, там на ту треба буде більше енергії вложити, щоб досягнути той самий результат. І тому не тільки може я сам, я думаю, що ми всі долучаємося пожидати всього найліпшого їм, їхнім дівчатам, їхнім онукам, і успіхом у праці, пожидаємо, щоб вони зайняли певні ключові становища, на які вони мали вплив і поділили своє досвідчення, яке насягнули у заходнім світі, побачили, як цей світ працює, і добрі речі, не все добре на Заході, але треба взяти добрі речі, які є на Заході, і їх увести в життя там. Дякую. Дякую ще раз. Народної Республіки. Попередньо сказав мій тьоска Южик, височетний Южик, сказав, вибачайте, я славив промовця, куди ж нам, так сказати, заробиватися запрутником, скипером і так далі. Але щиро від серця, якщо ж таки, як старшина Ради Майора, а дня Ради Майора, жадаю господарства Буравкіна, справді щасливого повороту на батьківщину, і я вірю, що це Машино, і мені так здається, що вона відіграє більшу роль, як тут. Я вважаю, що він мусить мати виборче місце народне. Коротенько я познайомився на ній з ним. Ну, безумовно, він представляє уряд. Щиро,
Я завжди кажу, якого погляду не був, яка релігія, коли білорус, тоді всі можна говорити. Я споткався з Чикагозом. Жаль, не один, що трошки далеко живу. І тоді, коли я чув, як було підняття стягу до United Nations, що я так люблю. Я би солі заспівав, не підняв роти стягу, держави. Ну, не було прятого. В кожному разі, я маю велике некое почуття, що я народний народ білорус. І, як ще сказали, попередньо, я можливо виконує більшу роль, більше завдання визначення батьківства. Щиро жадаю вам, господарства, правди, щасливого подорожжя додому і нам бути ще з нами душевно, як ми тут приїхали. Щиро дякую. Дякую за нагоду. Я могу повторить промову господара Берда. Я соглашаюсь с каждым словом, что он сказал. Я хочу сказать, что посада господара Буравкина у Злучених Нациях была вельми и вельми приятной и доброй для нас, для миграции. Характеристика в американском институционном свете доброго керівника есть добрая коммуникация. И как раз что осягнул амбассадор Буравкин, будучи у Злучених Нациях, он открыл коммуникацию. И он открыл коммуникацию с Злучених Нациях с эмиграцией. И мы начали говорить, и мы начали спотыкаться, и мы начали обновлять наши белорусские корени и начали летучить про нашу батьківщину. И нам, большим из нас, была нагода поехать на батьківщину. И я хочу повторить, что я уже говорила ранее, я ехала про Ирландию, и 3 дни провела в Ирландии у чудовной краине замков. И тогда я далее продолжала в Беларусь. И глядела с самолету на низ, на белорусскую территорию. И я думала, якое у меня будет почуття, пригожая, чудовная країна Ірландія. Але Ірландія – це країна туризму. І коли я побачила свої загони, у мене було інше почуття, зовсім інше почуття. Це була моя країна. І подорожжя у мене було вельми багатое. Шмат, які люди кажуть, що там російщина, я її не чула. Я спотикалась з молодими людьми, з старейшими людьми, з культурними ошародками і усіяли білорусомовні. Але з посередині, яке там відбулося, я розумію, що проблеми є великі. І я хочу сказати, кожне переміщення є тяжким. Я думаю, для нас буде велика згуба, що амбасадор і Юля виїжджають у Білорусь. Для нас буде згуба. Для них Білорусь потребує
щання кожного білоруса. І я думаю, що їхній уклад у білоруську щання діяльність буде вельми і вельми високо цінена. Я їм жадаю усього найлепшого. І хочу ще сказати особисто, що я шкодую, що я не мала нагоди познайомитися ближче з ними, як з приятелями. Можливо, це може неколи поправим у будущем. Жадаю усього найлепшого. І я ще хочу сказати, вибачте, що я думаю, що ніхто не буде супроти, коли я скажу, що нас тут є Нью-Джерський осередок, який обнімає Нью-Брансвік, Сомерсет, Хайленд Парк, Саут-Ривер. Усі ми приятелі, і це нас разом лучить. Всього найбільше. Слово має господар Мирна, Старшина, організації об'єднання Європейського Союзу. Ваша Екселенція, амбасадор Белорусской Республики при Объединенных Нациях, уважаемая мадам, амбасадор, вельми мне приємно сьогодні этими словами звернутися до справного білоруського представника на чужині. Скільки я раз вітав і говорив, звертався Екселенції, Еміненції, але це все при чужині. Це є наші свої. Безумовно, вельми приємно було нам споткатися. Ми справді посябравали, я особисто, так як і моя сподариня, з подарством Буравки. Вельми добре, що і сказані були заслуги, і що було принесено тут з подаром Буравкиним в Америці, в його праці при Об'єднаних Націях. Безумовно, це був вельми щасливий випадок. Тепер же господар Буравкин ворочається додому. Ворочається додому, але не того дому, що ми ворочаємося додому, де б ми не були. Ми там певні, що вдома споткається приятелі. Господар Буравкин мусить розлічувати, і напевно розлічується, що не всі його там будуть спотикати. Вдома. Його можуть спотикати, як чужого вже, бо він побив за границею серед ворогів давнішого БССР. А це значить, нечто може бути недобре. І, безумовно, цінячи і бачачи, я особисто подивляю тому, що господар Буравкин їде там, де треба буде змагатися, там, де буде і небезпека, і добро, і все. Чоловік не буде знати, що може статися завтра. Однак бачить потребу, тую потребу, бо з нас, коли хтось поїде, нас не хочуть, нас нікого не запросили, нас навіть ніякої поради не питаються. Це друга справа, ми не можемо зробити. Господар Буравкин може зробити, бо він тут приїхав, він їде. Безумовно, йому буде вельми тяжко у сьогоднішніх обставинах. Ми надіємося, що все буде добре. Ось у гэтым заслуга. І треба розлічуватися, що тільки такі люди будуть держатися.
а не то, что всякими такими лаются. Когда в Гуралкин едешь, ведомо, что он может, так как жовнер иде на войну, не вернуться, альбо вернуться. Едет туда, чтобы зробить это. А для этого ему сегодня я больше подивляю, чем кожного іншого человека, разумеючи эту ситуацию. Мы все, я запомняю с подачи Гуралкина, что завсёды можно различивать, когда мы будем махчимость, оказать то, что требуется, что будет потребно. Мы это все обещаем. Я обещаю, и я думаю, и меня у всех тут присутствует не обещаю. А за это что? Вы воротитесь, вам належить уже пошана, так сказать, человека, який едет с метою зробить нечто для батьковщины, чего там так не бывает. Поэтому пожелаем счастья, вернувшись додому. Счастья у громадском, особистом житті и поспехов у праці. А мы будем следить и бачить, як господар Гуралкин робить, як там змагається, и будем завсёды помагать. А поэтому, дякуючи, що ще у нас Лямони не позволилися, и Гуралкины не позволилися, Беларусь будет жить. Живе Беларусь! Дуже дякую, господар Мерляк. Я хочу сказати, що якраз з господаром Мерляком нам приходилося спотикатися із першим представництвом білоруським при Об'єднаних Націй. Споткання тоє, на жаль, у своїй книжці господар Мерляк не описав належно, але воно вельми було цікаве і заслуговує на добрий успомін. Некогда, кто любит писать, как сказать, из гумора. Ну, сегодня це вельми велика урочистость, і для этого я о тих випадках не хочу вспоминать, але все ж по одним випадку мне хочется вспомнить, когда господар Мерляк заехал новой машиной, и мы едем на встречу недзе у добрый ресторан и с представником Об'єднаних Націй. И он раптом по дороге спалохався. Каже, знаете что, мои жонки в родину сегодня, не могу с вами поехать. А перешедший несколько кроков, каже, да черт вас знает, куда вы нас завезете, возможно, и скривы. Да. Так что у нас вельми цікаві зустрічі були, тож повнюючи функції старшинства, я це старшиня відділу Нью-Йоркської бази, а господар Мерляк старшиня головної управи. Так що завжди приходилося зустрічатися. Ну, але це ще не самий цікавий випадок, ще були много цікавіші випадки з цих зустрічей. Думаю, что господар Мерляк еще в других выданиях своей книжки не опишет. А пока что я хотел бы, коли есть еще от нас, да, доктор Забудник хочет прочитать. Тут есть люди с Саут-Риверу, наши дорогие сябры, знакомые, бачу господарство Махникову тут, то еще Саут-Риверу, господарство Литаровичи, Костюки, Реня Костюк, так. Словом, теперь уже мы все разом
і ніколи ніщо нас не раз'єднає. Ми святкуємо разом, їздимо разом, розвітуємося разом, привітуємося разом. Тут є лист від господара Бахара, який, я переконаний, виказує почутті і господарства Костюков, і господарства Махлюков, і господарства Літаровичів, і всіх соутривців, і соутривців всіх нас. Я прочитаю ці красомовні документи. Дорогие и вельми поважанные господа амбассадор и господарыня Юля, на великий жаль, мы не сможем быть присутными на развитальной беседе, бо мы будем на веселье нашей племянницы в штате Мэриленд. Я, моя жонка Люба и наши дети Коля и Галя завсёды лічим и будем лічить за великий гонор наше знайомство с вами. Дорогий Геннадий, пробач, что я так фамильярно, бо это от души. Я до тебе отчуваюся як до родного брата. Я мав гонор бути 2 рази на прийнятті в Білоруській місії Об'єднаних Націй, на урочистому відкритті амбасади Республіки Білорусь в Вашингтоні і шмат разів тут у Саут-Ривері і Гайленд-парку і завсёды відчував родную білоруську теплиню і щирость від себе і Юлі. З твоїми здольностями и теплиней дорогой, пригожей, милой Юли, вы николи не проиграете. Вы завсёды завоюете до себе, а праз вас до родной Беларуси симпатию от людей, кто б яны ни были. Для меня и моей семьи вы были объединенными нациями. Вы с гонором и поспехом годно репрезентовали дорогую Беларусь. Лепшого амбасадора уже не знойдуть. Так на развитание, але с верой и надеей, что еще недзе споткаемся, далее працуйте на користь дорогой батьківщини Беларуси, там дома, как Белорусская республика заправды сталася белорусской у полном сенсе этого дорогого слова. Дорогие Геннадий и Юля, нехай вас и вашу семейку благословит Бог на многие леты, а Матка Божия тримає вас у своей опеці. І щирий бажаний до вас Михась, Люба, Оля і Галя Бахари. Живе Білорусь! Господарі, бачимо, що ще ті, хто захоче тут виступити з цього подіуму, будь ласка. Я хочу сказать, что эта урочистость якраз планувалася у суміші із 25-м Конгрессом Белорусско-Американского Зачиночения. У традиції наших конгрессов завсёды другий день, эта неделя, присвячены переважно некой историчной події. Вельми часто бывают рефераты, и вы помните, один из пригожих рефератов был профессора Адамовича «Як дух змагання Білорусі», присвячений Івану Луцкевичу. Вот він був надрукований вышел особным выданием. Так что сегодня тут, среди нас, приймають уділ у этом банкете делегаты Белорусско-Американского Зачиночения из разных кутков Соединенных Штатов Америки. Вы имели нагоду уже тут чуть выступающего редактора, такого выведывателя с редакторской працы англомовного часопису.
навчання тебе, і він ще ось і делегатом нашого відділу по поліфорії. Тут ще від нас так само виступав доктор Савчич з Детройду. Ось здесь ще від нас з подалення Арчук, так само делегат з відділу бази в Детройті. І ось так само делегація з Клівленду. Тут ще від нас у столі є старшиня господа Ян Каханенко. Так само наших відділів, господа Мицкевич, старшиня директорського відділу, господа Назарка, старшиня відділу Небраску. Ще від нас тут є так само представники чи старшини різних організацій. Одна из активнейших наших организаций молоді, это старшиня Вера Запрудник. Так що так склалося, що у этой урочистості приймають люди з різних місць Злучених Штатів і представники різних білоруських організацій. Будь ласка, хто б хотів ще сказати. Верный поважаемый амбассадор, господа Куракин, верный поважаемая господарня Куракин, от ім'я Першої ієрарха Білоруської Епископальної Православної Церкви, блаженнішого митрополита Миколая, я вам сьогоднішній день передаю його благословенство за вашу великую працу, которую вы вложили в супольную белорусскую справу. За пару хвилин до в'їзду в это прийняття владика, блаженніший митрополит Миколай, ще раз позвонив и сказал мне: отец Василий, не забудьте достойного гостя, господара амбассадора, его господарню, подякувати и поцеловать от блаженнейшего митрополита Николая. Владыка блаженнейший митрополит Николай следит к этой затее, потому что мы, как сами бачим, единая особа, которая все свое життя отдает для добра нашей Пасхи. И в сегодняшний день он не смог быть, але душою він з нами тут. І для мене, як настоятеля цієї парафії, ще раз я от ім'я свого як настоятеля, приїхавши сюди в Америку, я справді сьогоднішній день можу щиро сказати, що те, що я тут в Америці навчився, і побачив, досвідчив, що громадські і церковні справи для них завжди були одною клиною. І це прийняття, тут всі зібравшися сьогоднішній день виказують велику вдячність достойним дипломатам сьогоднішній день своєю присутністю. І я, як настоятель цієї парафії в Гайному парку, для мене перший раз у житті бути на таким прийняттю достойних гостей розвітати. В нашем казала такая народная белорусская примолвка, что есть приемное привитание на смутное расцветание. Але ваша праца, которую вы вложили в спольную громадскую справу, нашу супольную белорусскую, я як настоятель, щиро вам дякую, желаю Божьего благословения и многих годов вам и вашей семье. Щиро дякую. Дай Боже всього. Я думаю, що сьогоднішній день воно пригоже звучить, і тут наш достойний господар президент доктор Сашич попросил меня, чтобы произнести нашим достойным гостям, уважаемому
господару амбассадору, господару Буравкину, его господарине Буравкину многое лето. Подай, Господи, уважаемым господарством, господару амбассадору Буравкину и господарине, достойной господарине Буравкин, подай, Господи, многое лето, и заковай, Господи, и пошли, Господи, многое лето. Уважаемый Старшиня, уважаемый Старшинародный Минутр Республики, отец, уважаемый амбассадор Буравкин, уважаемый амбассадориня Юля, у нас была неделю назад довольно такая расцветальная беседа, которая называется сегодня у вас, ее больше задушевленная, гоноровая. Мы спотыкались с Петром Буравкиным, с Виталием Юлией довольно часто. Присутність наша була, думаю, вельми добра. Завжди у наших серцях остається що найлепше для них, як для людей, білорусів, людей, які принесли нам сохраню наші батьківщини. І ми будемо завжди діяти, чтобы какой живут такие люди, они будут жить в нашей Беларуси. Живе Беларусь! Не ведаю, мая вот выступить. Как нет, так пишется до конца нашей беседы. Передать слово секретарю, амбассадору Геннадию Буравкину. Уважаемое господарство, дорогие сябры, я думаю, что вы разумеете мои ошибки. Очень нравится, я это чув. Тем, что вы говорили, и тем, что вы нам, Юлий, сказали сегодня. Врешті я сподіваюся на это не за сьогоднішній милої бесіди, а за тих діл, які ми з вами разом були, за тих справ, які ми разом з вами поспели зробити, хотя не все, что нам бы хотелось,
Тому я, коли буду трошки будете наговорити, ви мне уже передасте скажете. Прежде всего, я хочу вас попросить прощения за то, что так мало, что врешті указ про моє вертання не підписаний. Але гэтая справа, я думаю, вирішена. Я сам обратився до хати, родную нашу Беларусь, і зустрів у сувязі з гэтым трошки реакцію вельми, не трошки, а вельми розною. Одни, як ви сказали, чекають мене там, ну а многие, видать, не чекають, бо до этого часу офіційно мене додому не запросили еще. Хотя папера о вызволении меня обовязку постоянного представника продиктована, и некоторые официальные особы постарались вельми широко на всю республику об этом известить, включаючи министра замежных справ Петра Чахова. Я вернулся домой, не глядя ни на что. Вот там мое сердце, там мои дети, там мое життя, там моя справа. Я вернувся для того, как моя родина хоть трошечки была такой, якой я її снив, якой снили її ті білоруси, на яких я молюся и верю, что на их будут молиться только мои дети, а и мои внуки. Я вернуся и зроблю то, что будет в моих силах, хотя може сил моих будет маловато для того, как зробити то, что треба не тому, что это мне хочется, а тому, что я упевнений, что это треба моему, нашему родному народу. Я дякую за цей каравай, який так пригожо узначалив і упригожив цей стол. Ён сапраўды беларускі, калі цяжы цячэ, калі ёсць вось гэты верх, такі прыгожы, як кветка, якая вырасла з хлеба, і якая сведчыць, што ў беларускай душы заўсёды ёсць гэтая паўната, заўсёды ёсць гэтае багацце. Дзякую вам за гэты каравай, дзякую надзеным рукам, але я веру, што ў гэтым каравае ад кожнага з вас зярнятка ёсць, і я яго так і прыму, як гэты ваш агульны каравай. Тут сказали про историю, вспоминали историчные подеи. История — это решт життя. Як там не мудрили у формулировках ученые по политике, але история — это не больше, чем життя. Только життя — это або одного человека, или это история одного человека, або целого народа, и это история народа. Для меня и для Юли сегодняшняя подея безумовно исторична. И в этом вы можете не сомневаться. Прикладно 3 года назад с большинством из вас мы познакомились. Мы сошлись, коли можно такое слово ужить. И сегодня уже есть некая магчимость, може навіть підстава, на гэта 3 годы озернуться. Я скажу, что это 3 годы и для нашего особистого життя, и для життя нашего народа были вельми важны. Я не ведаю, як вы, я вас, коли вспоминаю это 3 года позже, у меня такое важное, что это не 3 года, это намного более. Столько было потерь, вельми важно, вельми непростых потерь у житті нашей республики, у житті нашего народа. И когда я вспоминаю, до чего ж я дочинился за эти 3 года, то я радуюсь за то, что нес, як кажуть, Бог
тая же история подарила мне уникальное счастье, уникальную магчимость жить на этой земле тады, когда была обвешена официальным державным органом парламента, была обвешена незалежность Беларуси. Когда узвился каля Об'єднаних Наций бел червоно-белый стяг, когда вельми тяжко, але все-таки идея будаўніцтва белорусской державы. Это важно, это исторично, и я вдячный лёсу за то, что имел до этого лечения. Я так само, вы мне даруете эту инвестицию, я так само лечу, что это 3 годы нашего с вами знакомства и супрацовництва были годами кроков насустрач и эмиграции белорусской, и белорусской державы. Я был не просто человеком, не просто письменником, я был официальным представником державы. И когда я робил насустрач вам крок, вы не сомневались, что я как человек не робил, я все-таки хотел, как это был крок наперед державы. И в нечем, как я сподіваюся, это так и было. Безумовно, не завсёды это было просто. И когда я 3 года назад, когда мы с Юлей 3 года назад ехали в Кривлян, это было мое решение, особистое решение. И вы, видать, памятаете, какая жахливая была реакция у немцев. Але мы пережили. История была с нами, а не с теми, кто так клявусил на нашу встречу и на нас с вами. И я остался тут, я представник державы, и это для меня так само вельми важно. А як для человека, для меня важно, что у жыццё увайшли, у моё жыццё особистое, увайшли вы, не только как земляки, а как люди, для меня близкие и для меня вельми дорогие. Когда не было этих 3 годов и не было этого нашего знакомства, я был бы беднейший, я не ведал бы и того складаного голоса, який выпал многим вам, так уже отнималось. И я не ведал бы многого важного, что дома не отчуваешь, а вот тут, далеко за океаном, отчуваешь. Вы мне это ведомие дали, я горького такого опыта этого ведомия не имел, добро, что я имел. Вы мне передали и горький свой этот опыт, и повторяю, это меня как белоруса, как человека узбогатило, и я поеду отсюда, как человек, я сподіваюся, намного богатейший. Я думаю, что сапраўды теперь надышоў той час, когда признание официальное в свете Беларуси мало. Когда официальные представники Беларуси ті в Нью-Йорку, ті в Вашингтоні, ті в Парижі, ті в інших столицях світу, вони вже не некие незвичайные з'яви. Это нормальная з'ява, что есть представники Беларуси. А як і завсёды, так і сьогодні я верю, что самое головное для Беларуси робиться там, на Беларуси. Якие мы будем там, так нас будут сприймати в світі. І тому я переконаний, что теперь вельми важный, вельми непростый период в истории нашей молодой, незалежной Беларуси, и треба быть там. Я с жахом гляжу на то, как с Беларуси часом едут за межу разумные, щирые, адукованные люди. Я думаю, а кто ж будет нам робить нашу Беларусь, что приедут негры с Америки? Ведь какую же они нам Беларусь зробят? Мы уже ведаем, какую для нас Беларусь робили не белорусы. И что они наробили, часто в душах белорусов, вельми и вельми много. Тому я
не боюсь того, что там будет тяжко. Там будет тяжко. Я повинен выполнить свой обовязок перед народом и перед историей. Незалежно от того, якую мне там дадут посаду. Нават калі не дадут посады, у мяне ўсё роўна ёсць магчымасць гаварыць, у мяне ёсць слова. І гэтым беларускім словам і тым вопытам, які у мяне ёсць, я пастараюся служыць беларускай справе. Мы все с вами все с вами разные твары, разные звычки, разные характеры, разные. И это добро, не треба, как были все на один твар, все повинны быть разные. Але мы с вами в уголовном близкие друг одному и подобные. И это важнее, чем то, что мы разные. Мы любим Беларусь. Мы верим, что она будет жить. Мы любим историю нашей родины, хотим, как она была такой, какой она есть, и как она не закончилась при нас, и как она не закончилась николи. Тому сегодня, едучи сюда, мы с Юлией, безусловно, говорить сумные. Не от того, что нам с вами не хотелось встречаться, и мы уже так боялись, что не будет чего после встречи сказать, нам было сумно от того, что все-таки с вами у нас много встреч, дать в дальнейшем уже не будет. Хотя мы не сомневаемся ни на одну хвилину, что встречи это будут. Больше, правда, на этот раз, видать, больше будет в Минску, я сомневаюсь. Ну, или кто, як кажется, может сказать, хотя, может быть, будет встречи и в Нью-Йорке. В всяком разе, я хочу верить, что вы нас щиро видите своими людьми, и прошу не сомневаться в том, что мы вас так само лечим близкими для нас людьми, и когда вы будете в Беларуси, в Минске, то вот на таких подставах, на таких основах, по такому закону наши дальнейшие встречи и повинны быть. Я хочу вам подяковать за то, что мы с вами имели поразумение, что мы часом одному нечто даровали, что иначе быть не можем. Мы разные люди, опять говорю, мы повинны некую драгоценность одному даровать. Что мы не ховали за спиной нечего недоброго, и что мы ніколи, и я, и вы не використовували ім'я Беларуси и справу Беларуси для того, как побудовать себе або пьедестал, або отхопить себе больший портфель. На жаль, есть люди, які неколи зробили полову кар'єри на боротьбі з беларускостю, зараз другую полову кар'єри робить на підті себе уметные пустые груди. Белорусского сердца в этих грудях нема, але звону много, вы его чули, и вы его еще почуете. Разбирайтесь, ласка, в этом звоне. Это не церковный звон. Это звон абсолютно іншого порядку. І он хоче, представити собі, як ви любите родину, як ви з нею зв'язані, цей звон хоче то, що в ваших душах, в ваших душах задушиться. Не дозволим гэтому, я в этом не сумніваюся. Еще раз великий вам дякую. Мы с Юлей низко вам кланяемся за все доброе, что мы от вас имели, и сподяемся на новое, счастливое и в нашем житті, в вашем житті. Привет, Беларусь!
Я думаю, что мы еще зустрінемося не раз у гэтым готелі традиційних наших історичних урочистостей, традиційних зустрічей, на яких і ви не раз бували. Дуже дякую. Вікенду, чи як тут наші молоді переклали, конца тижня, бо ж це якраз Labor Day, День праці. Я дуже дякую представникам передусім отдела УПАСа, белорусских организаций, что сюда прибыли, что якраз эти довгий вікенд відпочинку перепинили, как разом с нами тут принять удел в этой беседе. Ну, певне, мое тут выступление это только официально закончение беседы. Вы можете тут еще оставаться, гуторить, спевать. Я хочу еще раз подякувати усім, що прийняли в її уділ у этой пригожей традиційній залі, это найпригожейшего у Нью-Брансвіку готелю. Хочу щиро подякувати господарству Куравкіна, думаю, что это еще не опошнее наше тут споткание. Ну, тоді, коли я починав тут эту беседу,
припоминаючи той випадок із той бабкою і дідом, якая вернулася, как усё ж дед помолився, как Бог стерег статок от волков, то хочу при этой нагоде сказать, что я маю іншую думку, думку мець може каждый свою, я криху інший, як тут усе, політичний в'язень бывший, і для мяне тая країна, в якую я ще поехать не могу, і не для того, що мене запрошають і кажуть, що ми вам дамо на допомогу, але ще нема законів, коли дозволяли, як ми могли туди свободно поїхати. Мусить бути закон, як я впевнений, що я стану на землю і ніхто мені не зробить ніякої шкоди. Але все ж таки, виправляючи до господарства Буравкіну в ту країну, хочеться припомнити, що там за цей час певне ж і волков наплодилося, але ще горше, що є і вовколаки, і інші звірі, які можуть завжди принести шкоду людям. Так що, доктор Сапру, ще не очень много хочете. Господар Буравкин не только посол Беларуси в Объединенных Нациях, он просто посол Беларуси. И на кожному кроку, коли Беларусь трапляє у тяжкое становище, у небезпеку, он старается зробити все, що він може. Ось тепер он недавно только, як ведаете, на Беларуси была страшная поводка. Нечто подобное, як тут было на Миссисипи. Теперь только приходят газеты, и это, так сказать, водяный Чернобыль, амаль что. Тому миссия при Объединенных Нациях, хоть господар Буравкин уже и быцем бы и официально так не завешен, и кто ведает, в яким он статусе, але все равно он не перестает, не спиняя своей деятельности такой допомоговой. И он теперь поширяет такий зворотик коротенький, який я вам тут прочитаю, тому що шмат хто з ваших свояков, напевно, потерпів від этой поводки. Шановні господарі і господарі, на нашу батьківщину этим летом обринулося ще одно нещастя. За короткий час на території республіки випало більше 3-місячних нормів дождів. На більшості рек на півдні Білорусі вишиня поводків перевисила 2 метри. Найбольше потерпели Столинский, Лунинецкий, Финский районы Брестской области, Житковицкий, Петриковский, Ленчицкий районы Гомельской области. Затоплено 8435 хат. У тим лику у Брестской области 7190, у Гомельской области 1245. Отселены из небезпечной зоны сотни семей. Затоплено 267 тысяч гектаров сельгосугоддзів. Пошкоджено 147 участков линий электропередач, обесточены 461 населенный пункт, 157 живелогодовчих фермов, перепынено деяние 86 автоматичных телефонных станций. По попередних подвигах республицы нанесены страты больше, чем на 200 миллиардов рублей. Великая просьба оказать допомогу потерпелым от стихийной беды землякам. Сродки можно переличивать у Державный валютный фонд Министерства финансов Республики Беларусь, рахунок такий-то з Ніжекономбанку, загадзя вдячний за підтримку постоянный представник Республики Беларусь в крае Геннадий Буравкин. Коли ласка, возьмите это до сердца, и этот документ будет, зворот будет опубликован в газете «Беларусь». Мы, безумовно, речь вельми устревожені этой весткой, а в даденому випадку вельми
усцешаныя тым, што вось Беларусь у асобе Геннадзя Мураўкіна мае такога свайго амбасадара. Дзякую. Кончаем только официальную частку, и я вельми прошу отца Владимира Ильича закончить молитвой. Сам Господь Христос, милость и палаты, милость и Христос, молитвы Бог. Аминь.